створити армію, що здатна перемогти РФ на полі бою. Таку мету перед Великою Британією ще в червні поставив новий очільник Генштабу країни генерал Патрік Сандерс. This is our 1937 moment. Це наш 1937 рік. Ми не перебуваємо у стані війни, але ми повинні діяти швидко, щоб нас не втягнули в неї через неспроможність стримати територіальну експансію. Сандерс – перший очільник Генштабу з 1941 року, який прийняв командування британською армією на тлі війни в Європі. Свою каденцію генерал розпочав з оголошення про початок операції «Мобілайз». Її головна мета – підготувати королівське військо до реальних бойових дій, стверджує полковник-лейтенант у відставці Глен Грант, який у минулому також співпрацював з Міноборони України. Велика Британія знає, що для підготовки до серйозної війни потрібен час. І це не той випадок, коли ви можете почекати до 24-го року і раптово кинутися в бій, якщо захочете зробити це належним чином. Отож, генерал фактично готує людей на підставі «краще бути готовим, ніж бути не готовим». Цей процес складається з багатьох етапів. Потрібно перевірити, чи забезпечені солдати усім, що потрібно для якісного виконання обов'язків. Зокрема, упевнитися у справності військової техніки. Технічне обслуговування транспортних засобів, купівля запчастин для тієї техніки, де вони потрібні, перевірка запланованих до використання боєприпасів, щоб вони були готові до швидкого завантаження. А ще є навчальний аспект. Військовослужбовці мають попіклуватися про своє здоров'я. Це, зокрема, стосується і щеплень, і тренінги, де раз за разом повторюєш одне й те саме, щоб переконатися, що в команді немає слабких ланок. Саме такі завдання стоять перед воренд-офіцером сухопутних військ Великої Британії Полом Карні. У колонці для серпневого номера часопису британської армії «Солдат» він заявив, що повномасштабне вторгнення РФ в Україну стосується кожного. Армія готується, щоб протистояти загрозі з боку Росії. Ми будемо готові, маючи належне обладнання, зіграти свою роль у стримуванні майбутньої війни в Європі. На практиці операція «Мобілайз» означає певну особисту відповідальність. Я хочу, щоб ми всі перевірили, наскільки це можливо, фізичну та медичну форму. При цьому офіцер не виключає можливого відправлення військ на схід і рекомендує армійцям підготувати рідних та близьких. У кожному підрозділі є офіцер з питань сімей. Це та людина, яка залишається. Він не бере участь у виїздах на операції. Тому перше, що потрібно зробити, це переконатися, що службовці у підрозділі точно знають, де їхні рідні. Існують і сімейні благодійні організації, які можуть надати підтримку та гроші, якщо вони необхідні, дружинам чи чоловікам військовослужбовців. Водночас колишній головнокомандувач армії Великої Британії генерал сер Річард Данат у коментарі таблоїду Mirror заявив, розмови про можливу зміну дислокації не означають, що британські військовослужбовці ось-ось вирушать в Україну. Але обов'язком будь-якої армії у мирний час є підготовка до війни у всіх аспектах життя. Проте, враховуючи війну в Європі, агресивну Росію та стурбовані країни на кордонах з нею, цілком розумно, що британські солдати реалістично оцінюють те, що може статися. Враховуючи зобов'язання Лондона перед союзниками з НАТО, напад Путіна на країни Балтії, Польщу, Болгарію чи навіть Швецію, Фінляндію, які формально ще не є членами Альянсу, спонукав би Британію дати відсіч агресору, стверджує Грант. І є, звичайно, сценарій, за яким Росія напала б на саму Велику Британію або будь-яку з її територій, наприклад, Гібралтар. У такому разі доведеться щось робити, але я вважаю, що найголовніше – просто бути готовим. Отож, поки меседжі про активну підготовку британської армії до війни з Росією радше адресовані урядові. В останні роки, з точки зору витрат на оборону, армія займала найменший пріоритет. Зараз ми маємо тривожний сигнал. Торік британський уряд заявив про плани скоротити чисельність армії з 82 до 72 тисяч військовослужбовців. Навіть попри війну в Україні, Міністерство оборони від своїх планів не відмовляється. Занадто довго, пане спікере, вимірювання наших військових можливостей зводилося до людей і транспортних засобів у гарнізонах, а не до нашої здатності демонструвати силу.
Профільні міністерства планують позбутися 10 тисяч військових. Негайно скасувати ці плани закликає колишній головнокомандувач армії. В інтерв'ю Радіо Таймс він заявив, що військо треба збільшувати, як і витрати на оборону, зокрема й на виробництво військової техніки. Борис Джонсон раніше закликав Британію готуватися до затяжної війни в Україні. У цьому контексті активна підготовка королівської армії є не просто хорошою ідеєю, а необхідністю, зазначає Річард Данат. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».